Вас критикують за те, що ваша музика не зовсім чорна. Хто це сказав? Повна туфта. Це мене ображає і сердить, ненависть і невігластво. Усе життя вона не досить чорна, не досить біла, а може вона не досить покірна для вас? Або вона недостатньо боїться? Музика не залежить від кольору шкіри співака. Що хочеш, те й співай. Будь-якою хочеш. І щоб тебе слухали мільйони людей. Ти унікальна. Ти співати вмієш. Вітні, ти таткова принцеса. Я подбаю про бізнес, а ти просто співай. Тату, мої гроші. Я довіряла тобі. Ти мав піклуватися про мене. Ви багато часу проводите разом. Це шкодить бренду. І давно це я перетворилась на бренд, я б хотіла знати. Забий на них усіх. Ти Вітні Г'юстон. На що це схоже? Любов мільйонів людей. Найкраще відчуття в житті.